катаракта – це є будь-яке помутнення на кришталику. Чи то точкове, чи то дифузне. Це помутнення кришталика. Воно виникає найчастіше у людей старше 50 років, але інтенсивність його, ну, якби прогресування, розповсюдження в кожного своя – це дуже індивідуально. Як може пацієнт відчути, що в нього є катаракта? Найчастіше приходять пацієнти і скаржаться на те, що є мушки перед оком, є невеличке двоїння перед очима, а можливо шторка, туманчик перед оком. Також часто скаржаться на те, що просто падає гострота зору. Погіршується якість життя пацієнта, падає гострота зору, погана гострота зору в такому поганому освітленні. І навпаки, приходять і кажуть, що ми дуже так агресивно реагуємо на яскраве освітлення. Скарги дуже різноманітні. При огляді ми бачимо помутніння на кришталику. Чим ще можлива загрозлива катаракта? Не лише тим, що падає гострота зору, виникає інколи такий стан, як набухаюча катаракта. Тобто катаракта збільшується в розмірах, кришталик збільшується в розмірах і може призводити до вторинної глаукоми, тобто підвищення ще й внутрішньоочного тиску, а це вже загрозливий стан. Які є методи лікування катаракти? Взагалі є медикаментозне лікування і хірургічне. Медикаментозне – це найчастіше очні краплі. Вони ефективні насправді лише на початкових стадіях катаракти. Вони мають на меті собі тільки притримувати розвиток катаракти. Вони її не лікують, не розсмоктують катаракту, тільки притримують розвиток. Єдине радикальне лікування катаракти – це оперативне. Найчастіша операція вибору – це факоемульсифікація катаракти з імплантацією інтраокулярної лінзи. Тобто, що це? Це, грубо кажучи, це ультразвукове роздроблення кришталикових мас, їх видалення, і на місце кришталика імплантується невеличка лінза інтраокулярна, яка відновлює гостроту зору, і людина може покращити якість життя, покращити гостроту зору і повернутися до своїх, ну, звичного режиму життя. В Україні такі операції проводять? В Україні такі операції роблять, і навіть в нашому консультативно-діагностичному центрі є можливість проведення даних операцій. Це операція вибору, тому що вона є мало травматичною, око після цієї операції досить швидко відновлюється, і людина може продовжувати життя в звичайному режимі. Глаукома – це окрема хвороба, її відокремлюємо від катаракти найчастіше. Що таке глаукома? Це захворювання не тільки підвищення внутрішньоочного тиску, це перш за все захворювання зорового нерву. Часто вона супроводжується підвищенням внутрішньоочного тиску, але це не головна її характеристика. Це загрозливе захворювання, його пацієнти бояться і не дарма, тому що те, що забирає глаукома, вона назад не віддає. Той зір, який ми втрачаємо, уже, на жаль, він не повертається, якщо вчасно не виявить проблему. Найзагрозливішим є те, що глаукома може певний час проходити безсимптомно. Як ми можемо її виявити? Це співпрацюючи з сімейним лікарем, офтальмологи відбирають групи ризику пацієнтів, переміряють внутрішньоочний тиск. Якщо є незначні навіть підвищення внутрішньоочного тиску, пацієнту роблять більш такі детальні обстеження і виявляють або не виявляють глаукому. Далі обов'язкове лікування. Лікування є обов'язковим, режим закапування капельками обов'язковий, тому що якщо пропускається хоч одне закапування з того режиму, яке ми призначили, внутрішньоочний тиск піднімається і ми втрачаємо зір. Катаракта, якщо звернутися до причин катаракти, є їх дуже багато. Є травматичні катаракти, є внаслідок якихось запальних захворювань. Найчастіше набута катаракта – це вікова, стареча катаракта. В людей після 50 років виникає такі помутніння. Це фізіологічний процес, зміна фізіологічного складу кришталика. По глаукомі можлива спадковість, анатомічні особливості, дуже багато різних причин. Це в кожної людини треба досліджувати, яка саме причина.
Скажіть, будь ласка, а чи існують якісь профілактичні поради, рекомендації, заходи, які би дозволили людині як можна довше зберегти зір і залишатися без цих оцих захворювань? Вчасно приходити на профілактичні огляди, звертати увагу на якісь мінімальні скарги. По глаукомі як такої профілактики немає. Якщо є схильність людина з групи ризику, спостереження, якщо є скарги, лікування негайне. Група ризику – це хто туди входить? В людей, в яких у батьків була глаукома спадковою, такий фактор. Якщо при обстеженні виявлені патологія зорового нерву, є якісь уже, ми спостерігаємо якісь зміни на зоровому нерві, це все формує групу ризику. Якщо було підвищення внутрішнього очного тиску, також ця людина вже в групі ризику, ми її спостерігаємо, при необхідності призначаємо лікування. По лікуванню зупинятися так конкретно не буду, тому що дуже великий спектр капельок, інших методів лікування, хірургічних. Це дуже специфічно і дуже індивідуально для кожного пацієнта. Це підбирається тільки лікарем-офтальмологом або в поліклініці, або в стаціонарі. Це специфічно. Скажіть, будь ласка, наскільки зросла, так якщо можна сказати, кількість захворювань офтальмологічних, зокрема глаукоми і катаракти, там, наприклад, по порівнянню з попередніми періодами, роками? По катаракті тенденція молодіє. Дуже багато навіть, я спостерігаю в своїй роботі, пацієнти молодого віку. Або були раніше якісь запальні захворювання, які або не лікувалися, проходили так якось латентно, або, можливо, також схильність. Приходять люди молодого віку, яким рекомендовано вже в цьому віці йти на операцію, для того, щоб не втрачати свої зорові функції. По глаукомі також у жінок особливо молодіє ця патологія. Так. Зараз взагалі така тенденція, що більшість і серцево-судинні захворювання молодіють, і неврологічні, вся патологія молодіє. Це все пов'язано із нашим способом життя, харчуванням, стресами, все взаємопов'язано. Скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно часу, щоб з'ясувати у пацієнта захворювання там глаукоми чи катаракти по часу? Катаракта, і як це відбувається? Катаракта досить швидко діагностується. Ми перевіряємо гостроту зору пацієнта, спостерігаємо зниження гостроти зору, чи коригується лінзами ця гострота зору, чи не коригується. Далі приходимо до апаратної діагностики, дивимося на щільові лампі. І вже на цьому етапі ми бачимо, що є помутніння по кришталиках. Вже, в принципі, діагноз виставляється відразу. По глаукомі можливі складнощі в діагностиці, тому що не завжди підвищення внутрішньоочного тиску є 100% ознакою глаукоми. Інколи приходиться пацієнта на більш спеціалізовану діагностику направляти. По глаукомі, можливо, довший проміжок часу ми витрачаємо на діагностику.